головні ялинки Миколаєва – місто з бюджетом та з новими заступниками мера. Комунальні баталії, новосілля для вагітних та породіль і свято Миколая у Миколаєві. Ви дивитесь ТНН «Підсумки», в студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, чим жила Миколаївщина протягом останнього тижня? Дивимось далі. Дві головні ялинки, одне місто. Один, два, три. Миколаївська ялинка, світи, сіяй, гори! Новорічні ялинки простують до водохреща. Також до 19 січня працюватиме різдвяний ярмарок та атракціони. Понад 3,5 мільйона гривень з обласного бюджету та 2 роки роботи. У Миколаєві відкрили капітально відремонтоване акушерсько-гінекологічне відділення. Усе за європейськими стандартами. Кожна палата оснащена спеціальною кнопкою швидкого реагування. Породілля у будь-який момент може викликати собі допомогу. Сестра! Я вас слухаю. Відтепер встановлювати газові лічильники на багатоквартирні будинки без згоди мешканців не можна. Таке рішення ухвалив парламент. Нововведення люди підтримують. Не хочу платити за кого-то. Хочу платити тільки за те, чим я пользуюсь. Про законопроект, який підтримали депутати у Верховній Раді, далі в випуску. Свято Миколая у Миколаєві. Подарунки для маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні та найзаповітніше бажання. Щоб всі, кого я знаю, мої знайомі, мої батьки, мої рідні, всі, кого я бачив тут і везде, де я був, пусть вони будуть жити довго і завжди здорові. Як відзначили свято Миколая у різних куточках обласного центру, тільки у ТНМ підсумках. У Миколаєві відкрили головну ялинку. Таким чином розпочали низку новорічних та різдвяних заходів. Вперше цього року для містян встановили аж 2 святкових дерева. В ретро-стилі на Каштановому сквері та сучасну ялинку на Соборній площі. Почесну місію довірили святому Миколаю, який і запалив святкову ілюмінацію. Стартували святкові заходи в дитячому містечку Казка. Тут для малечі влаштували розважальну програму з танцями, конкурсами і подарунками. Ану, хто за хлопчиків вболіває, голосніше аплодуємо! На захід до дітей завітав святий Миколай. Головний винуватець свята привітав малечу, вирушив із Казки до Каштанового скверу. Його супроводжували помічники, духовий оркестр, дідів Морозів. А от каретою, в якій мав їхати святий, Миколай поступився малечі. А сам приєднався до пішої ходи разом з містянами. У Каштановому сквері зібралося більше як 500 миколаївців. На відкриття ретро-ялинки очікували й жителі області, які спеціально приїхали на свято. Я цьому році добре себе вела, слухалася батьків і я добре навчаюся. Мені Миколайчик подарив велику торбу цукерок і таку весільчку. Я, звісно, дивлюся кожен рік, тому що я дуже люблю Миколаїв і мені дуже подобається ця ялинка. Я недавно в новостях прочитала, що це наша миколаївська ялинка набагато красивіше і круче, ніж в Києві. І я, звісно, сюди прихожу кожен рік. Назву ретро-ялинка святкове дерево отримало від городян, адже на цьому місці його встановлювали багато років поспіль. Миколаївці, котрі зустріли тут не один Новий рік, знають на дереві кожну іграшку і ліхтарик. Дехто сьогодні прийшов на відкриття зі своїми ялинковими прикрасами, також в стилі ретро. Це часи будильник, ретро-ігрушка. Із пінопласту, із лака, із бумаги, з усі матеріали. Трошки що вона символізує? Те, що у нас час в Миколаєві тече швидко, все розвивається. Попри теплий прийом, святий Миколай не затримувався біля ретро-ялинки надовго. Запаливши святкові вогні, поспішив на Соборну площу. Там на городян чекало відкриття новорічної площі розваг, атракціони, різдвяний ярмарок і ще одне святкове дерево. Один, два, три! Миколаївська ялинка! Світи, сіяй, гори! Ялинку придбали в цьому році коштом міського бюджету. 22-метрове штучне дерево обійшлося місту у 2 мільйони 800 тисяч гривень. Навколо вартості ялинки точилося багато розмов серед городян. Однак сьогодні миколаївці налаштовані доброзичливо. І ідею святкувати з двома міськими ялинками підтримують. Дуже цікава ідея. Як би, к
Кто хочет праздновать в той части, кто хочет, приходит сюда на главную елку. Нам понравилось. Красивая. Великолепно. Лучше, чем живая. Да, очень красивая. Новорічна ялинка на Соборній площі простоїть до водохреща. Також до 19 січня працюватиме різдвяний ярмарок і атракціони. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, ТНМ «Підсумки». Цього тижня в Миколаєві відбулося остаточне оновлення влади. На засіданні чергової сесії депутати затвердили нових заступників міського голови та склад виконкому. Проголосували і бюджет на наступний рік. Цю сесію називали бюджетною. До основної частини порядку денного було внесено 12 цільових міських програм. І останнім питанням був бюджет Миколаєва на 2018 рік. Однак за день до засідання вже прозвучала думка, що голосуватимуть і за заступників міського голови. Тож до сесійного залу увійшли пікетувальники. Гасла на плакатах були спрямовані проти ймовірних кандидатур. Причина – більшість з них – вихідці з партії регіонів. Коли засідання розпочалось, з'ясувалось, проєкти рішення щодо заступників та складу виконкому до сесії вже підготовлені. До порядку денного їх включили, з них же й почали роботу. Ми з вами общались лично при журналістах, і ви сказали, що ви на сьогоднішнє пленарне засідання не збираєтесь виносити вопрос, касаючихся ваших замістителів і ісполкома. Виконуючий обов'язки міського голови Тетяна Казакова роз'яснила свою позицію і поставила питання на голосування. Комиссии и отдельные фракции состоялись, и было обсуждение заступников и членов виконкома. Деякі з нових заступників відзначились в лавах партії регіонів, таких як Юрій Андрієнко. Саме його кандидатура викликала таке обурення у пікетуючих. Зберіг свою посаду опоблоковець Олександр Омельчук. Змінився і склад виконкому, там теж вистачає колишніх регіоналів. Далі депутати пробігли з цільовими програмами, затверджуючи їх одна за одною. З бюджетом так не вийшло. Депутат Сергій Ісаков зазначив, що бюджет писали, так би мовити, під ковдрою. Несмотря на ваше, Тетяна Вікторовна, протокольне поручення на обращення к вам, моєї колеги Горбенко, ні одної нормальної розшифровки по об'єктам, особливо загального фонду, ми не отримали. Були претензії в інших депутатів. Вони стосувались окремих пунктів проекту бюджету. Після обговорення документ поставили на голосування. Його підтримали 40 депутатів з 47 присутніх. 6 утримувалось, не голосував один. В розділі «Різне» також виявилось питання, яке обговорювали ще до сесії. Про виділення землі адміністрації морських портів для створення комплексу автонакопичення. 35 гектарів – це частина території, колись виділений під міське кладовище. Причому вже розробляється його проект. На цьому зазначали и депутаты. Этот вопрос обязательно должен быть рассмотрен на комиссии по ЖКХ, потому что вопрос касается изменения наших планов, связанных с кладбищем. Если это решение по отчаянию будет принято, надо вернуться к программе экономического и социального развития города Миколаева, где есть пункт о строительстве кладбища конкретно в промзоне 2 по конкретному адресу. Крім того, розташування комплексу вплине на рух транспорту. Він піде саме через Миколаїв, а це зруйновані міські дороги. Тетяна Казакова вже була готова зняти це питання з розгляду. Втрутився опоблок. Його знову поставили на голосування і таки підтримали. Майже півмільйонне місто залишилось без кладовища і отримали ще більшу кількість вантажівок на своїх вулицях. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, спеціально для програми ТНМ «Підсумки». Громади обирають сьогодні голів по всій Україні. Нині вибори тривають і у 7 об'єднаних територіальних громадах на Миколаївщині. Центральна виборча комісія призначила на неділю, 24 грудня, вибори і в об'єднаній територіальній громаді Миколаївської області Арбузинській селищній ОТГ. Відповідно до постанови ЦВК, до її складу увійдуть Арбузинська селищна рада, СМТ Арбузинка, села Вишневе, Полянка та Новокрасненська сільська рада, село Новокрасне. Станом на 15-ту годину проголосувала третина виборців. Усього у списках 6168 осіб. Сьогодні тут обирають Арбузинського селищного голову об'єднаної територіальної громади і обирають 26 депутатів на 26 округах в Арбузинську селищну раду. Скільки кандидатів на 26 місць? 108 кандидатів на депутатів і 4 кандидати на селищного голову. За досвідом попередніх на останніх виборах місцевих була явка 51%. Якісь порушення сьогодні помітні? Сьогодні, на сьогоднішній день нас реєстрували акт порушення
іменно ж, я так розумію, цієї дільниці, але з виїзною скринькою, яка була на виїзді, де голосують за місцем перебування. Це у нас будинок для людей похилого віку. Наскільки нам там відомо, що в нас зареєстрований акт з порушенням, що там начебто ми ще не розбиралися, буде все це на комісії, що там начебто вівся підкуп виборців, і працівники цього закладу говорили, за кого голосувати. Програма «ТНМ підсумки» триває. Ми продовжимо говорити про місцеві вибори. Сьогодні до нашої студії завітав гість, це Валентин Бойко. Він є директором Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Валентине, добрий вечір, вітаю добрий нашій вечір. Студії. Сьогодні у територіальних об'єднаних громадах на Миколаївщині тривають вибори. Скільки громад, що це за громади і чому, власне, сьогодні? Я почну з України. В цілому в Україні 51 об'єднані територіальні громади проходять вибори. І вибори проходять в 17 областях України, і, зокрема, Миколаївської області. Да. Якщо говорити про ті громади, які складають цю 51 громаду, да, то їх всього 209. Що стосується Миколаївщини, то 25 громад, ну, які були до реформи окремими одиницями громадами, вони складають оці 7 громад. В яких сьогодні пройшли вибори, можна так сказати. Слід сказати, що масштаб цих виборів і тих результатів, які буде мати на 1 січня Миколаївська область, просто вражає. 60% сільського селищного населення буде проживати в об'єднаних територіальних громадах, які пройшли вибори. Це говорить про незворотність реформи, це говорить про те, що люди повірили в цю технічну реформу, в те, що можливо все ж таки сформувати такий інститут місцевого самоврядування, який би діяв ефективно, перш за все, на благо людей, де в центрі була б людина, який би діяв на розвиток цієї території. Слід ще сказати, що третина території Миколаївської області за об'єднаними територіальними громадами. А також можна сказати, що третина тих рад, які існували до реформи, зараз знаходяться в різних пазлах, в різних мозаїці об'єднання оцих об'єднаних територіальних громад. Тобто, дійсно, процес незворотній. І я так думаю, що до 2020 року ми охопимо десь от, в процесі добровільного об'єднання десь 50-60% території Миколаївської області під об'єднаними територіальними громадами. Цим виборам передувала величезна робота. Як саме ваш центр розвитку місцевого самоврядування допомагав? Якісь, може, семінари, курси для цих людей, які виявили своє бажання працювати на свою громаду, на розвиток своєї громади? Одна із завдань Центру розвитку місцевого самоврядування, який працює в програмі «Юліт з Європи», якраз підвищення адміністративної, політичної і нормативної культури очільників місцевого самоврядування. Я можу сказати, складність тут у тому, що голови об'єднаних територіальних громад і в цілому актив, апарат об'єднаної територіальної громади, на відміну від районних державних адміністрацій, не закінчували Академії державного управління. Тому навчання проходить на колесах. І цим навчанням займається наш центр, в тому числі наш центр розвитку місцевого самоврядування. Ми провели низку семінарів з тим активом, які в тих громадах, які йдуть на вибори, з лідерами громадської думки. Був у нас перший-другий модуль. Перший модуль – це організаційно-нормативне встановлення, другий модуль – щодо фінансового встановлення громад. Тобто, як правильно увійти в цю бюджетну сітку, да, мережу, і як правильно сформувати органи і бюджет, сформувати бюджет громади. Повірте, проведена дуже величезна робота, але ще багато ми зробимо після того, як дізнаємося з конкретними людьми, після того, як дізнаємося результати виборів. Тобто це буде предметна робота на конкретний результат, для того, щоб сформувати повноцінний представницький орган, для того, щоб сформувати виконавчий орган. І надати можливість, інструменти для того, щоб реалізовувати, класно, якісно реалізовувати делеговані повноваження як власні. Ви говорили про семінари, про модулі. Наскільки я зрозуміла, люди вчилися, так ви їм розповідали. Враження цих людей, що це за люди, може вік, стать, освіта і їх враження від таких навчань? Знаєте, різні люди. Є молодь, є люди з досвідом певним. Да. Я на стать, на вік, відверто кажучи, не дивлюся. Мені головне, щоб це був лідер.
за яким би пішла громада. Це дуже важливо. По суті, це реформа лідерів. Це реформа тих людей, які встали на зустріч власній долі і йдуть самі, і ведуть за собою людей. І я ще раз повторюсь, просто от ці 60% да, населення Миколаївської області повірили в реформу. І вони бачать своїх лідерів і бачать певні успіхи в цих об'єднаних територіальних громадах на Миколаївщині. З вдячністю люди відносяться до будь-якої допомоги. Я вірю в наш український народ, я вірю в те, що ми здолаємо всі негаразди, які існували от за період, можна сказати, застою в місцевому самоврядуванні. І нарешті в цілому в Україні і на теренах Миколаївщини повноцінно запрацює такий класний інструмент, як місцеве самоврядування, який ефективно працює в всьому світі. Вибори сьогодні вже відбудуться, так? Надвечір. Робота нині ж тривати ваша буде? Так, робота наша тривати. Я можу сказати, що 2018 рок – це буде вирішальний рок. В принципі, добровільне об'єднання було і залишається визначальне і на 2018 рік. Але треба от психологічно людей підготувати до того, що у 2020 році на чергових виборах до місцевого самоврядування вибори будуть відбуватися на новій територіальній основі, де базове буде, де вже будуть визначені через закон про новий адміністративно-територіальний устрій базові громади, от базові, от первинні адміністративно-територіальні одиниці, і цей план адміністративний буде складений на підставі перспективного плану, який є в кожній області. Тому разом з обласною державною адміністрацією ми допомагаємо, і облдержадміністрація дуже величезну роль і відігравала, і відіграє в цьому. От якраз заточення на те, щоб зробити такий план, який би відповідав і повсюдності місцевого самоврядування, і спроможності, дійсно спроможності самодостатності тих громад от в тих кордонах, які накреслені в цьому плані. Дякую, Валентине, що завітали до нашої студії та розповіли нашим телеглядачам про такі важкі процеси доступною мовою. Дякую. І нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про вибори та місцеве самоврядування. Бездіяльність співробітників ЖЕКу або зв'язані бюрократією руки мешканці будинку на вулиці Новозаводській 2А скаржаться на те, що житлово-експлуатаційна контора кинула їх на призволяще. Затоплений підвал, непрацюючі ліфти та заварені аварійні виходи. Зневірившись у силі офіційних папірців з печатками, люди звернулись по допомогу до четвертої влади. Валентина Макар – пенсіонерка, проживає в будинку на 12-му поверсі. Висотка з одним під'їздом. 96 квартир обслуговує два підйомники. Наприкінці листопада один з них перестав працювати. Другий час від часу виходить з ладу. Жінка страждає на астму і коли ліфти не працюють, змушена залишатись весь день вдома. Муж у мене працює, хоча він теж вже пенсіонер. Кожен день, значить, треба йти пішком. А мені, взагалі, у мене астма, мені дуже тяжело. Я пройду немножко, і у мене вже одишка. Я от навіть з вами поговорила, ви вже слышите, як я тяжело дишу. Непрацюючі підйомники створюють проблеми не лише для літніх людей. Є дуже багато маленьких дітей, які з коляскою теж спуститися не можуть. Маленьких дітей, навіть школьного віку, які самі уходять в школу, батьки теж бояться пускати по лестнице. В будинку проблеми не тільки з ліфтами. Меланія Мірсоякова мешкає на першому поверсі. Підйомником жінка не користується, однак страждає від сморіду, пліснявої вологи, які з'являються через постійно затоплений підвал. Зимою і літом тече каналізація. Вони нам доказують, що вони міняють труби. Не встигли поміняти труби, у нас знову тече в підвалі. Зимою стоїть вонь ось така, літом, поки не висохне, воняє. Страдаем мы постоянно от этого. Первые этажи – это вообще дома, это, квартира, это сырость, кошмар какой-то. И сырость, и все, что хочешь здесь. И комары, и вонь, и блохи. В останній підвал заливало минулої неділі. У вихідний не знайшлося спеціалістів з насосом, і людям запропонували почекати до понеділка. В понедельник ми прийшли, посмотрели с утра, решили, що вона сама не уйде з підвалу. Прийняли рішення совместно з ЖКП «Південь», нашим головним інженером, що требується його відкачати. Визвали через ЖКП «Південь» відкачку, її відкачали. Вода ушла, підвал чистий, сухий.
З ліфтами ситуація дещо гірша. У четвер зранку мешканці будинку зателефонували до нашої редакції. Від перевантаження остаточно зупинився єдиний працюючий підйомник. Аби проблему вирішити, необхідно 25 тисяч гривень, які має виділити департамент ЖКГ. В житлово-експлуатаційній конторі обіцяють, що це станеться за місяць, у гіршому разі за два. Може, зараз кінець року може раніше вирішити цю проблему з виділенням средств на покупку нового електродвигателя. Тож, виходить, мешканцям будинку радять сподіватися на новорічне диво. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, Олександр Пан, ТНМ «Підсумки». Новосілля для миколаївських вагітних та породіль. В Миколаївській обласній клінічній лікарні запрацювало акушерсько-гінекологічне відділення. Його капітально відремонтували за європейськими стандартами та закупили необхідне медобладнання. Кошти на це виділили з обласного бюджету. Загальна вартість робіт та устаткування – понад 3,5 мільйона гривень. На входинах побувала і Вікторія Чернявська. Багатофункціональний хірургічний стіл – одна із новинок відділення. Основа медичного пристрою виконана із нержавіючої сталі. Рухомий корпус та секції дають змогу лікарям виконувати операції різного типу. Тем электрического привода хирург достаточно под свой рост и под зависимость от женщины может установить высоту, не прикасаясь ничего, просто ногой нажимая на педаль. А анестезиолог уже вот с этой стороны здесь делает ответственно. Я 20 лет работаю в акушерстве, но я еще не видел ни разу столько оборудования и такого качества в одном месте. Новий кабінет УЗД, пологові ліжка, трансформери, кювети для новонароджених з ультрафіолетовими лампами. У відділенні зібрали сучасне устаткування, необхідне для вагітних жінок та породіль із різними типами захворювань. Акушерсько-гінекологічне відділення розраховане на 50 пацієнтів. Для них облаштували кімнати, як індивідуальні, так і спільного перебування з немовлям. Кожна палата оснащена спеціальною кнопкою швидкого реагування. Породілля у будь-який момент може викликати собі допомогу. Сестра, я вас слухаю. Згідно зі статистикою, на Миколаївщині 10% вагітних страждає від екстрагенітальної патології, будь-якого типу хронічного захворювання. З них майже половина – важкі випадки із можливим летальним результатом. Безпечне материнство у жінок з патологією, воно може бути тільки при допомозі медицини. Тобто вона повинна по-особому, вона ведеться, ця жінка, по-особому винашивает і по-особому обслідується і рожає. Акушерсько-гінекологічне відділення створили 30 років тому, але до сьогодні воно було неповним. Не вистачало пологового блоку та палати інтенсивної терапії новонароджених. За словами лікарів, тепер працювати стане легше. З наличием такого відділення, мало того, ми, я так думаю, що будемо орієнтувати по санітарній авіації, виїжджати по медичній катастроф, будемо виїжджати в райони, допомагати там проводити роди, або виїжджати на тяжкі випадки, оказывая допомогу ургентну. І звичайно такі жінки транспортуються сюди в відділення і задіяно відділення реанімації. Капремонт виконали коштом обласного бюджету. Загальна вартість робіт та нового устаткування – понад 3 мільйони гривень. Два роки цей проєкт не був реалізований. Але сьогодні ви бачите, що все ж таки, коли є порозуміння і з виконавчою гілкою влади, і з депутатським корпусом, коли є одна мрія, то вона може реалізуватися. Я рада, що для жінок створюються такі умови. Наразі медики завершують підготовку. Офіційне відділення запрацює за тиждень. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, ТНН «Підсумки». Верховна Рада заборонила встановлювати загальнобудинкові лічильники газу без згоди мешканців. За прийняття відповідного законопроекту проголосували 325 народних обранців. В той же час у Миколаєві міська рада затвердила нову програму щодо встановлення тепер вже індивідуальних приладів обліку. На її реалізацію депутати запланували 104 мільйона гривень. У 2017 році в Миколаєві газовики встигли встановити 250 загальнобудинкових лічильників газу, а планували майже півтисячі. Та частину з них не змогли поставити через спротив мешканців деяких багатоповерхівок. Люди чатували на подвір'ї по декілька тижнів. Не хочу платити за кого-то, хочу платити тільки за те, чим я пользуюсь. За воду, яку я пользуюсь, за газ, яку я пользуюсь, а за остальное я не хочу платити.
Людей хвилювало, що сплачувати доведеться більше, якщо встановлять загальнобудинковий лічильник. Якщо б мені не допомагали діти, я б абсолютно не могла существувати. У нас пенсія менше, ніж комунальні платежі. Нагрузка на дітей. Цим жителям все ж таки вдалося не допустити встановлення лічильника. А ось мешканці іншої миколаївської багатоповерхівки протистояти монополісту не змогли. Люди кажуть, тепер доводиться платити і за той газ, якого не палили. От у мене чайник може горіти один раз в три дні. Я поставлю чайник або якусь кастрюльку, приготовлю якусь собі їду. Чому я повинна платити за тих людей, які взагалі я не знаю, хто вони користуються цим же газом, як і я. Я одна живу, мені достатньо от чайника. Від 2018 року такі несправедливі розрахунки мають стати поза законом. Адже відтепер встановлювати газові лічильники на багатоквартирні будинки без згоди мешканців не можна. Таке рішення ухвалив парламент. До того ж, газові компанії не мають права припиняти газопостачання в будинки, мешканці яких відмовилися від загальних лічильників. Закон каже, продаж газу без обліку з 1 січня забороняється. І у разі, якщо газова компанія не поставила лічильника, на неї буде накладений штраф. На неї. Звичайно, будь-яка газова компанія скаже, а чому я буду платити штраф? Я зараз буду ставити будинковий лічильник. А якщо ви, люди, в багатоквартирному будинку відмовляєтесь від будинкового лічильника газу, ми вас просто відключимо. Того ж дня і Миколаївська міська рада затвердила нову програму встановлення індивідуальних лічильників газу. В ній передбачені 5 сотень багатоповерхівок, квартири яких потребують приладів обліку. Передбачається дана програма на 2 роки, на 18-19 роки. Загальна сума, яка передбачається програмою, 104 мільйони, із них 60 мільйонів з міського бюджету, 30 мільйонів державний бюджет і 14 мільйонів інші джерела, не заборонені чинним законодавством. За рахунок даної програми планується встановити близько 26 тисяч індивідуальних приладів обліку газу. Загальнобудинковий лічильник може бути встановлений лише за згодою співвласників будинку. У разі їх відмови вимикати газ заборонено. Якщо ж людина самостійно встановила лічильник, надавач послуг протягом року має компенсувати витрати. Це ж стосується і приватних будинків. Компенсація відбуватиметься за рахунок тарифів на розподіл природного газу. Наталя Приходько, ТНМ, підсумки. Програма «ТНМ підсумки» триває. Ми продовжуємо говорити про встановлення газових лічильників. І сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Євген Римар. Він є депутатом Миколаївської міської ради. Євгене, добрий вечір. Я вітаю вас у нашій студії. Пане Євгене, ви також є членом комісії з питань житлово-комунального господарства. І ви, як ніхто інший, більше знаєте про встановлення цих газових лічильників. Розкажіть, будь ласка, про законопроект, який був прийнятий цього тижня Верховною Радою 21 грудня. Будь ласка. Добрый день, уважаемая студия, добрый день, уважаемые телезрители. Действительно, долгожданный проект под номером 5722 был принят Верховной Радой 21 декабря, и сейчас ожидается подписание президента. Что нам дает этот долгожданный законопроект? Все мы знаем, как николаевцы мучились от незаконных действий газовых компаний, и проблема с установкой общедомовых счетчиков очень актуальна на сьогоднішній день. Этот закон регулирует, как, в каком порядке и что делать, если вам установили или пытаются установить общедомовой счетчик. Этот законопроект касается в той части, что без вашего согласия, теперь без письменного согласия, никто не имеет права установить вам счетчик. И хочу успокоить всех наших телезрителей, если вам уже установили общедомовой счетчик, и вы не давали письменного согласия на это, то вы будете платить по той ставке, которую установил кабинет министров. То есть не по счетчику, а так, как вы платили ранее. Тобто цей законопроект, наскільки я зрозуміла, чекали не тільки миколаївці, взагалі вся Україна, адже такі прецеденти встановленням цих лічильників, приладів обліку на багатоквартирні будинки, вони траплялись і у Сумах, я чула, так, були, навіть перекривали траси, і у нас у Миколаєві неодноразово вони відбивали ці атаки газових служб. Таке питання, якщо цей лічильник був вже встановлений на багатоквартирний будинок, і люди вже платили по цьому лічильнику, а зараз вони хочуть перейти на ці індивідуальні лічильники. Як в цьому випадку бути? Ну, опять-таки, все залежить від жителя. Якщо вони дають письменне согласие, то вони можуть по общему домовому счетчику делать розрахунки. У нас була така ситуація в Дніпропетровщині, в Зеленограді, якщо не ошибаюсь, такий город є. Там год була судебна тяжба, і всі суди закінчились в пользу жителей.
Поэтому вы будете платить так, как вы посчитаете нужным, как вы сами захотите для этого, для себя. Добре, наскільки я зрозуміла, зараз, якщо люди не захочуть встановлювати, вони без їхньої згоди не будуть встановлювати так, ці... Так, чітко регулюється цей законопроект, що без письменної згоди счетчики встановлюватися не будуть. І ранні встановлені счетчики так же само будете платити по общому тарифній ставці. А що стосується індивідуальних лічильників? Чи прийнята на сесії міської ради програма? Так, про це розкажіть, будь ласка. Так, да, на сесії була прийнята програма, тому що була у нас правова колізія. В законі написано, що кожен суб'єкт господарської діяльності має мати газовий лічильник. Але ми, як міська влада, трактували цей закон, що об'єктом, господарським об'єктом може бути тільки лічність, тобто чоловік. А газові служби трактували це як... Субъект будет целый дом. Поэтому было много споров. Я лично уезжал с жителями, отвоевывали каждый дом. И было все-таки решено с этими скандалами, решено выделить деньги. 104 миллиона гривен, в которые ходило 60 гривен из городского бюджета, 30 миллионов гривен из городского бюджета, 30 миллионов государственного и 14 миллионов с прочих бюджетов. То есть это субвенции и прочие источники финансирования. Но в тот же день, когда мы проголосовали за этот проект решения, Верховная Рада приняла законопроект 57-22. И на следующий день... Это выпадково, да. И на следующий день, дабы сэкономить 60 миллионов городского бюджета, я обратился с протокольным поручением сессии к Татьяне Викторовне Казаковой о том, что временно прекратить финансирование этой программы, потому что мы попадаем на... двойное оплачивание. То есть мы выделяем эти деньги за счет городского совета, и потом деньги за этот счетчик будут вложены в тариф жителей. И поэтому 60 этих миллионов мы сэкономим и перераспределим их на больницы, на детские какие-то учреждения, на ремонт крыш, дорог и прочие нужды города. Тобто наразі це питання вирішується, так? Да, ну вирішується дуже положительно. Я думаю, всі жителі вздохнуть з облегченням. До 2021 року їм, жителям, дозволено встановити счетчик, і цей тариф буде заложений, ця ціна буде, сума, заложена в тарифі. Тобто жителі встановлюють счетчик, і газова компанія їм потихонечку виплачує ці гроші. Тобто, наскільки я зрозуміла, якщо людина витрачає, от скільки зараз коштує приблизно встановити лічильник, щоб розказали нашим телеглядачам? Смотрите, у нас був такий прецедент, коли газова служба пыталась встановити по 5 тисяч гривень. Но коли жителі дали відпор, вони вже почали торгуватися, і сума дійшла до 3 тисяч гривень. Тобто, є програма 3 тисячі гривень, приблизно, орієнтовочна, це проєктна документація з счетчиком, установка для звичайних громадян, і є окрема лінія зі строчкою платежу для малообезпечених сімей. То есть вы можете на протяжении нескольких лет установить этот счетчик, и эта рассрочка вам будет просто добавлять там по 500 гривен, скажем, в месяц на ваш счет, и на протяжении 3 лет вы будете выплачивать стоимость этого счетчика. Тобто, наскільки я зрозуміла, людина витрачає 3 тисячі гривень своїх власних коштів, потім ця сума повертається, коли тарифі, буде... В тарифі. Тобто менше вони будуть сплачувати. Да, возьмемо приблизительну суму. Да, скажімо, ви спожили газу на 10 гривень, але поскольку ви встановили счетчик і за свій счет, вам платежка пройде не на 10 гривень, а на гривню. 9 гривень буде виключено, я образно говорю. 9 гривень буде вже із тарифа ізъяти із-за того, що ви потратили свої гроші на... компенсироваться будет эта сумма за то, что вы установили счетчик. Ранее, как было, НКРЕ четко включал в эту стоимость вашего тарифа установка газовых счетчиков. То есть, если мы сейчас выделяем 60 этих миллионов, мы, во-первых, город теряет 60 миллионов, а во-вторых, вы все равно будете выплачивать стоимость счетчика, по сути, который вам уже его подарило государство. Да? Город вам подарил этот счетчик, но вы будете все равно в тарифе его выплачивать. Вот так вот было. И, наконец, вот этот закон поставил все точки над «и». Закон 57-22, это сейчас он находится на подписании президента. Я уверен, президент его подпишет в ближайшее время. И с Новым годом мы вздохнем, все жители Николаева вздохнут с облегчением. Євгене, буквально коротко, мабуть, ви спілкувалися зі своїми виборцями, так, на вашому округу. Як вони сприйняли цей законопроект, які враження, відчуття? Ну, діло в тому, що пройшло кілька всього лише днів, і я ще... Може, чули, хтось там звонив? Так, ми знайомі, мені дзвонять, я їх консультую. І багато питань, що робити, якщо щочок нам вже поставили. Тобто, це все проходить в консультаційному режимі, і жителі довольні, коли їм об'ясняєш, розказуєш всі хороші сторони, тому що отрицательних сторон я практически тут не вижу. Это очень здравое, наконец-то, умное решение Верховной Рады, и оно облегчит жизнь всем горожанам.
Євгене, буквально хвилинка, у вас є така можливість звернутися до миколаївців, будь ласка. Я сьогодні, сьогодні всі жителі, всі католичні жителі празднують Рождество Христове. Я хотів би всіх католиков поздравить с Рождеством Христовым, пожелать им всего самого лучшего, исполнения всех желаний в следующем году. С праздником, дорогие николаевцы! Євгене, дякую. І нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нашій студії був Євген Римар. Він є депутатом Миколаївської міської ради, а також членом комісії з питань житлово-комунального господарства. І ми говорили сьогодні про встановлення газових лічильників. Єдиний в Україні навігаційний тренажерний комплекс відкрили у Миколаєві. Запрацював він на базі 198-го навчального центру ВМС Збройних сил України. Навігаційний тренажерний комплекс готує військовослужбовців-матросів корабельного складу. Тут є 6 робочих місць, на кожному по 3 монітори. На перших тренуваннях побувала і наша знімальна група. Сергію Харченко 24 роки. Навчався в Академії військово-морських сил імені Нахімова у Севастополі. Після подій у Криму перевівся до Одеси. По закінченні призначений командиром малого броньованого артилерійського катеру «Акерман». Від нового навігаційного тренажерного комплексу хлопець у захваті. Перше враження, звісно, було дуже ефектне, тому що вже стільки років не було таких тренажерів. От, дійсно відображають реальну картину, яка є на морі, тобто всі порти, всі рекомендовані шляхи. Навігаційний тренажерний комплекс готує військовослужбовців-матросів корабельного складу. Тут є 6 робочих місць, на кожному по 3 монітори. На них виводиться інформація для навігаційної безпеки, проходження плавання. На правому моніторі я можу карту. От на карті поставив цілі, поставив маршрут, різні опасності, спасательні операції, літаючі об'єкти. Я їм задаю тут, а вони вже відпрацьовують вже те, що я їм задав. Центральний монітор повідомляє і візуалізує місце перебування корабля. Також враховується погода, яка є на даному етапі. Умови максимально наближені до реальних. Комплекс є універсальний. На ньому будуть відпрацьовувати задачі як на маломірних судах, так і на катерах, так і на крупногабаритних кораблях, як особовий склад, який призваний на строкову військову службу за фаховими спеціальностями, так і військовослужбовці, які вже проходять військову службу. Кошти на придбання комплексу виділило Міністерство оборони. Вартість – понад 3 мільйони гривень. Ми розуміємо, що ошибка в морі вона буде коштувати набагато більше, ніж будь-який тренажер. Тому іменно завдання таких тренажерів – готувати настільки особовий склад, щоб він, скажімо, був підготовлений і не допускав відповідних ошибок. Особливо це ошибки при бойовому використанні. Вже відзавтра у навігаційному тренажерному комплексі розпочнуться повноцінні тренування. Наталя Приходько, Олександр Попов, ТНМ. Підсумки. Святий Миколай іде, Різдво веде, так кажуть у народі. За традицією цього тижня, в ніч на 19 грудня, Святий Миколай поклав малечі під подушку подарунок, якщо вони були чемними, добрими. А тим, хто провинився поганими вчинками – різку чи шматок вугілля. Звісно ж, цього дня діти отримували самі солодощі та подарунки. Але такі легенди вчили їх, що навіть добро повинно бути справедливим. Як у Миколаєві відзначили День Святого Миколая, дивимось далі. Святковий настрій в обласній дитячій лікарні. Волонтери привітали маленьких пацієнтів з Днем Святого Миколая. Дітлахам вручили солодкі гостинці. Мені сподобалося святкувати День Миколая, але вдома краще. Вдома ми постійно просто садимося за стіл і празднуємо День Святого Миколая і також Новий рік. Не залишили без подарунків і сам медзаклад. Лікарні передали медичне приладдя – шприци, гумові рукавички та катетери. Хороше настроєння дитини, його фон, коли дитина радісна, отримує багато хороших емоцій, звісно, виздоровлення у нього йде значительно швидше. Волонтери відвідали малечу з травматологічного та онкогематологічного відділень, привітали з Днем Святого Миколая та побажали швидкого одужання.
Але ж вони ж діти, їм потрібно свято, щоб потім з посмішкою йти по життю. Тому, я думаю, багато людей розуміють важливість іменно саме у лікарнях робити свята. Піцца для Святого Миколая своїми руками. Місцеві волонтери та громадські активісти організували для дітей з інвалідністю кухарський майстер-клас. У ньому взяли участь 14 хлопчиків та дівчаток. Малеча розділилась у команди по двоє. Разом діти формували піцу та обирали начинку. Тертим сиром, обичним сиром, білим сиром, колбасою, одної, второї сорт колбаси. Тут є ще кукурудза, м'ясо, помідори, масліни. Батьки кажуть, подібні майстер-класи допомагають дітям. Це і розробка моторики, можливість поспілкуватися із однолітками та задоволення від власноруч виконаної роботи. Я вважаю, що якщо ти хочеш праздник у душі, його треба зробити самому. Надо постараться, надо прийти с хорошим настроением, с воодушевлением, со своими друзьями пообщаться. Поки піцца випікалась, дітей розважали персонажі із популярних мультфільмів. Для всіх учасників заходу влаштували святкову вечерю. Малеча скуштувала власноруч зроблену піцу та пригостила батьків і волонтерів. Вони справжні герої, і коли після майстер-класу вони зробили оцю піцу, скуштували, пригостили рідну там матусю, бабусю, тата, своїх рідних, вони як виростають в своїх очах, вони стають сильнішими. За словами організаторів, кожна піцца – це своєрідний чарівний лист до Святого Миколая. Всі діти під час готування загадали бажання, яке має здійснитися після того, як вони скуштують страву. Щоб всі, кого я знаю, мої знайомі, мої батьки, мої рідні, всі, кого я бачив тут і везде, де я був, пусть вони будуть жити довго і завжди здорові. З подарунками та майстер-класом професійні футболісти завітали до школи-інтернату загальної та профільної освіти. Таку акцію спортсмени влаштували вперше. Також показали футбольний майстер-клас. Крім того, подарували дітям м'ячі, гральну форму та солодощі, які придбали власним коштом. Вирішили, що надо дітям подарити м'ячі, форму, подарки для того, щоб вони могли займатися спортом, щоб було чим займатися і в чому займатися. Наталя Приходько, ТНМ, підсумки. І такими подіями запам'ятався цей тиждень. Наступного будуть інші, і ми будемо уважно слідкувати за ними. А мені залишається додати, в ніч проти 25 грудня католики відзначають Різдво Христове. В Україні вперше саме цей день буде вихідним. Тож, бажаю всім гарного настрою та родинного затишку. До побачення!